А лужку на жовтим пяску святий вечір. Повиходила, пір'я ранила, святий вечір. Запаваю, дівка Вірочка, святий вечір. Пір'я збирала, в рукавок клала, святий вечір. З рукавка брала, віночки віла, святий вечір. А звівши вінок, пішла у танок, святий вечір. А в тому танку трох полюбила, святий вечір. Трох полюбила, тром надарила, святий вечір. Одному дала шовковий платок, святий вечір. Другому дала золотий перстень, святий вечір. За третього, да й сама пошла, святий вечір. І сама пошла, ще й ручку дала, святий вечір. Добрий вечір. О, так Это Романовицкая, да? да, да, да.